У серпні 2014-го Валерій Макеєв поїхав до так званої ЛНР звільняти заручників. Натомість сам потрапив у полон. Визволити правозахисника допомогло відеозвернення його 7-річної онучки Марійки. Дідусь, я тебе дуже люблю і дуже чекаю. Приїжджай скоріше. Валерій згадує, як одразу після звільнення сприймав свободу інакше, ніж зараз. Адже полон кардинально змінює ставлення до життя. У мене були такі відчуття, якщо дасться вибратись, то я там буду ловити всі, шукати, дошукувати всі автомобілі там з луганськими номерами. Там, і не знаю, що буду робити. Ну, були такі якісь внутрішні плани, такі якісь агресивні потім. Але щодня молився. Так це було. Щодня до чогось... Ну, спілкувався, дивився на все, що оточує. Я не знаю, що, але десь в якийсь момент у мене відбулася абсолютна зміна внутрішньої диспозиції. Про неволю у підвалах так званої ЛНР Валерій Макеєв розповів у своїй книзі «100 днів полону» або позивний 911. Її презентував у кількох містах, зокрема й у Львові, на форумі видавців. Поріг вразливості до жорстокості знизився до нуля. Поняття образи відступило глибоку тінь. Навпаки, намагаюсь наображати інших. Тих, хто хоче вчинити так до мене, просто жалію. За недалекоглядність, бо то є марна втрата часу. Коли мої побратими, які поверталися з полону через 9-10 місяців, прочитали і сказали «Дякую, все добре написав», то це для мене була найвища оцінка, найвища критика надлітературна, критика тих, які через це прийшли. Макеєв упевнений, що першим пунктом в антитерористичній операції мало бути звільнення заручників, а вже адаптовуватися вдома колишнім полоненим мають допомагати рідні. Причому найголовніше ні про що не розпитувати. Це якась особлива родина, яка менше за все хоче публічності щодо цих розмов. Суспільство цього не сприйме. Якщо полонені заговорять про реальні свої відчуття, воно навіть нашим суспільством не буде сприйнято. Попри швидке занурення в активне громадське життя, адаптуватися Валерію Макеєву також допомагають рідні. Зокрема, онучка Марійка, яка так чекала на дідуся. Тепер вони щодня насолоджуються спілкуванням один із одним. Марійка допомагає дідусеві презентувати його книгу, а він регулярно забирає онучку зі школи. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.